рада вітати вас на Інтері. Далі поговоримо про найголовніші новини станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. На сході 10 ворожих обстрілів. Противник знову застосував артилерію. Зі 122-го калібру били по Галицинівці, село розташоване на Донеччині за 15 кілометрів від лінії розмежування. Внаслідок обстрілу пошкоджено сільськогосподарські угіддя та дорогу, зазначили у штабі. На інших ділянках незаконні збройні формування вели вогонь з мінометів та гранатометів. Втрат не було. Незаконно отримувати російські паспорти на території ОРДЛО українців примушує окупаційна влада. Про це сказав президент Зеленський в інтерв'ю телеканалу «Дом». Натомість гарант зазначив, що розуміє людей, які отримують паспорт РФ, адже змушені виживати. Але при цьому звинуватив Кремль в порушенні міжнародного права. Ми повинні розуміти, що ситуації бувають різні. І людей не можна ділити по паспорту. Человека нужно совершенно по-другому воспринимать. Вот. Есть вынужденные в жизни меры. А что касается России как раз, по поводу паспортизации, тут говорить просто и оценивать можно однозначно. Россия нарушает, конечно же, все, абсолютно все международное право. На Харківщині СБУ викрила банду, яка вимагала гроші у бізнесменів області. До складу угруповання входило майже півсотні людей. Зловмисники займалися рекетом у сфері ритуальних послуг. Обклали даниною підприємців, а якщо ті відмовлялися платити, погрожували фізичною розправою. Відомо, що банді сприяли і посадовці одного із комунальних підприємств Харкова. Скількох людей затримали, в СБУ не повідомляють. Сильні зливи у Дніпрі розмили одне із місцевих кладовищ. Негода пошкодила десятки поховань. Тепер місцеві жителі мають шукати способів, як їх відновити. Подробиці в Олени Мандалюк. Ця прірва в людський зріст – насправді дорога, що веде до кладовища у житловому масиві Чеплі. Однак після нещодавних дощів нею ані пройти, ані проїхати. Ось дивіться, які потоки. Гляньте, ось як текла вода. Воно бачите, як шурує вода. Пливуть пам'ятники, щоб самому не провалитися. Вимивають все, текуть з потоком води, оградки, кості і останки, все стікає вниз. Пані Ольга заледве стримує сльози біля могил родичів. Вода вимила з ями ґрунт і зруйнувала плитку. На відновлення, розповідає жінка, потрібні неабиякі гроші. Близько 26 тисяч, це якщо тут тротуарну плитку і так далі. Ну ось поруч була тротуарна плитка, зверніть увагу, і в тій могилці. Воно все замулене. Його все треба чистити, знімати слой, той, який намило з поля. Під час дощів вода з кладовища тече в двори та на городи місцевих жителів. А вона пішла в гараж, у смотрову яму і на огород. І весь перець усе в такій глині. У потопах люди звинувачують місцевих фермерів. Мовляв, вони обробляють поля навпроти кладовища, а щоб вода не затримувалася, на ланах риють рівчики, якими усе і тече на цвинтар. Ще кілька років тому про таку проблему й подумати не могли. Тут раніше були всі яблучні поля, повністю були яблучні поля тут. Зверху між полями були посадки акацій, дубов. Після того, як почали це все випілювати, спочатку випілили це поле, повністю під нуль убрали. Потім убрали це поле. І після того убрали всі посадки, які знаходяться ззаді нас. Впоратися з дощовою водою могла б дренажна система, та вона потребує відновлення, а от грошей для цього знайти не можуть. Враховуючи обмежене бюджетне фінансування, а також розташування значного масиву земель сільськогосподарського призначення на межі Дніпра та Люб'ївської сільськогосподарської громади, реалізація зазначених заходів Люб'ївської сільської ради можлива включно за умови співфінансування з обласного бюджету та бюджету міста Дніпра. Нужны огромные средства, и районная администрация не в состоянии. Мы можем, ну, засыпать периодически, но сделать здесь нужно так, чтобы его не размывало постоянно. І доки чиновники перекладають відповідальність один на одного, люди готують позов до суду. Олена Медрюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Лісові пожежі в Каліфорнії знищили містечко Грінвіль. Кілька сотень мешканців евакуювали напередодні. Осередок займання, що спопелив населений пункт, уже називають одним із шести найскладніших в історії штату. Загалом у Каліфорнії нині вирує кілька потужних пожеж. Поширенню стихії сприяє суховій та рекордна спека. У Національному парку Долини Смерті зафіксували приголомшливий максимум – плюс 54 градуси за Цельсієм.
Це найвищий показник з липня 1913 року. Білоруських спортивних чиновників, причетних до скандалу довкола легкоатлетки Христини Тимановської, позбавили акредитації на Олімпіаді. За повідомленням Reuters, головного тренера Юрія Мойсевича та представника команди Артура Шумака відправили додому. Два дні тому МОК порушив проти них дисциплінарне провадження. Тимановська в Варшаві розповіла, що сподівається продовжити спортивну кар'єру, чи залишиться в Польщі, ще не знає. Легкоатлетку цього тижня зняли зі змагань у Токіо і, за її словами, намагалися сили міць вивести до Білорусі через критику тренерського штабу. Тимановська каже, що тепер переймається долею батьків, які залишилися на батьківщині. Мої батьки, смотря на все це, зробили такий вивод, що по повернення додому мене або буде чекати психіатрична лікарня, або тюрма, тому що ми знаємо, що такі ситуації вже случались у нас в країні, і тому моя бабушка, вона позвонила мені і сказала, що, будь ласка, не повертайся в Білорусь, для тебе тут небезпечно. Я думаю, що буде безпечніше, якщо ти попросиш якесь політичне убежище і або останешся в Токіо, або зможеш поїхати кудись в Європу, але тільки не в Білорусь. Погуляти коридорами електростанції, побачити незапущений в роботу енергоблок та самотужки зупинити реакторну установку під час умовної аварії. На Миколаївщині взялися розвивати індустріальний туризм. На екскурсії побувала і наша Марина Михайловська. Біля цього підприємства свого часу побудували ціле місто, адже воно забезпечує електроенергію весь південь України. А ще з його діяльністю пов'язані численні протести екологів Миколаївщини. Йдеться про Южноукраїнську електростанцію. Почала свою роботу з 1982 року. В 82-му році було запущено перший енергоблок. Водити туристів на підприємство стали не так давно. У програмі – лекції про атомну енергетику, відвідування лабораторій та ознайомлення з діючими об'єктами. Перший і другий енергоблоки, вони унікальні. В Україні таких немає, не експлуатуються. Є в Російській Федерації. Це енергоблоки малої серії. Вони мають циліндричну форму. Перші і другі енергоблоки мають єдину спільну машинну залу. А третій енергоблок має власну машинну залу. Найпопулярніше місце серед екскурсантів – четвертий енергоблок. Його таки не ввели в експлуатацію, але використовують для навчання персоналу. Тут усе як на реальному щиті керування. Повне відчуття роботи з реакторними та турбінними установками. Я починаю прикривати основний регулятор освітлення. І уменьшається розход питательної води. Гостям дозволяє торкатися всіх експонатів. Можна навіть самостійно зупинити реакторну установку під час умовної аварії. Для мене ця екскурсія є досить незвичайною. Тобто, я думаю, що всі вже колись бачили атомні електростанції, принаймні у фільмах чи серіалах, але вони зовсім не передають ті емоції, які ти відчуваєш тут. Тобто, ця робота є надто небезпечною, відповідальною. Показують відвідувачам і найскандальніший об'єкт енергокомплексу – Ташлицьку гідроакумулюючу електростанцію. З її діяльністю пов'язують затоплення території Національного природного парку. Охочих відвідати екскурсії на АЕС чимало. Зараз у молоді, у багатьох людей є запит на щось цікаве, нове. Можливо, не таке вже красиво, а десь показати його з іншої сторони, знаєте, таку брутальну сторону. Тому ми працюємо над тим, щоб скласти нові маршрути. Індустріальний туризм в Україні справді набирає обертів. А для Миколаївщини він цілком може стати родзинкою, адже на території цього регіону розміщені численні стратегічні підприємства. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаївська область. Кінець епохи. Ліонель Мессі пішов з Барселони. Як зазначено на офіційному сайті клубу, новий контракт не укладено через економічні та структурні перепони. 34-річний гравець виступав за Барсу понад два десятиліття. У її складі 6 разів ставав володарем золотого м'яча. Влітку торік Мессі вже намагався піти з Барселони, однак керівництво клубу зажадало компенсацію в розмірі 700 мільйонів євро, тож футболіст залишився ще на один сезон. І це вся інформація у випуску. Більше новин буде о 9:00.